Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Цими днями відбулася друга зустріч сумських педагогів з експертами Чернігівського освітнього дому прав людини у рамках реалізації проєкту «Університет. Простір прав людини». Нагадаю, учасників цього проєкту лише п'ятеро, і разом з Чернігівською академією пенітенціарної служби, Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича, Хмельницьким юридичним коледжем і Національним університетом Острозька академія в Рівному, єдиним педагогічним закладом вищої освіти у проєкті «Університет. Простір прав людини» став саме Сумський державний педагогічний університет. Квітневий візит координаторів і експертів проєкту до Сум завершився підписанням меморандуму про співпрацю з громадською спілкою «Освітній дім прав людини» в Чернігові. Передбачає цей документ цілу низку заходів, спрямованих на об'єднання зусиль для забезпечення ефективного реформування системи освіти для реалізації плану заходів національної стратегії у сфері захисту прав людини та виконання плану дій другого етапу Всесвітньої програми з освіти у галузі прав людини. Вивчення ситуації в СумДПУ імені Макаренка з анкетуванням і аналізом результатів опитування засвідчило, що найбільше сумських педагогів цікавить інклюзія. А тому лектором на зустрічі з освітянами міста стала визнаний фахівець з інклюзивної освіти, експерт з дотримання прав людини у інклюзивній освіті з 20-річним стажем, президент Харківської обласної фундації «Громадська альтернатива» Марія Ясиновська. Що таке інклюзія? Які сфери та цільові групи вона охоплює? Які особливості термінології, етикет та розуміння інвалідності? Як діяти інклюзивно і як запроваджувати інклюзію в освіті на рівні закладу вищої освіти? З чого варто починати? Де знайти кошти? До кого звертатися? От ті питання, відповіді на які пані Марія давала на конкретних прикладах зі своєї практичної діяльності захисника прав людини. Сподіваюсь, дві години спілкування з авторитетним фахівцем стали надзвичайно корисними і для науковців педагогічного університету, і для практичних вчителів, для яких інклюзія стала зрозумілішою. Наступного дня група експертів проєкту «Університет. Простір прав людини» вже на рівні керівництва університету провела обговорення програми впровадження рекомендацій перетворення освітнього простору на засадах прав людини. За словами координатора проєкту «Університет. Простір прав людини» Олександри Козорог, попередня робота групи експертів виявила певні проблеми, наявність яких заважає Сумському педагогічному університету значно покращити стан справ у правовому полі. Тому, крім координатора експертної групи Валентини Потапової, на зустрічі були присутні перший проректор професор Любов Пшенична, проректор з адміністративно-господарської роботи Юрій Штика, директор студентського містечка Андрій Красілов, завідувач кафедри права та методики викладання правознавства Олена Іваній, старший викладач цієї кафедри, кандидат юридичних наук Аліна Корова, активісти студентського самоврядування. Проблем, які визнані гальмівними, чотири. Вже згадана раніше інклюзія, студентський гуртожиток з низкою вузьких місць у його фінансуванні і облаштуванні, використання студентським самоврядуванням коштів, виділених на його розвиток керівництвом університету, і етичний кодекс або врегулювання прав і обов'язків усіх учасників освітнього процесу. Принципи, за якими мають реалізовуватися усі наміри покращення університетського побуту – участь, недискримінація, прозорість і підзвітність. Як відзначила Любов Пшенична, університет має і реалізує певні програми у цьому напрямку, але, по-перше, з боку відніше, а по-друге, ми готові до ефективного коригування своїх дій. Головне ж – це створення умов для комфортного процесу передачі знань від викладачів студентам, адже саме заклади вищої освіти, врешті-решт, існують саме для них. Трохи більше місяця лишається до початку вступної кампанії в Сумському педагогічному університеті за всіма рівнями та формами навчання. З подробицями – начальник Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання Яна Леоненко. Хотілося б наголосити, що сьогодні наш університет – це престижний вищий навчальний заклад України, який щороку залучає все більшу і більшу аудиторію студентів, швидкими темпами покращує умови навчання.
та стверджується як осередок якісних знань та славиться своїми випускниками. Університет здійснює підготовку за ступенем бакалавра та ступенем магістра денної та заочної форм навчання. Нашими потенційними абітурієнтами можуть стати випускники закладів повної загальної середньої освіти, випускники вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації та власники дипломів про вищу освіту. Сьогодні наш університет пропонує абітурієнту 41 спеціальність за ступенем бакалавр. На сьогодні наш університет поповнився декількома новими спеціальностями. Це міжнародні відносини та суспільні комунікації та регіональні студії, історія та археологія, менеджмент, хімія, науковий напрям. З повним переліком спеціальностей ви можете ознайомитися на офіційному сайті нашого університету. Абітурієнти, які вступають на навчання на основі повної загальної середньої освіти, з 1 липня вже можуть створювати електронні кабінети та вже потім подавати свої заяви з 10 липня. Хочу нагадати терміни вступної кампанії для абітурієнтів, які вступають на основі атестата. За спеціальностями, які передбачають тільки сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, вступна кампанія розпочинається 10 липня і завершується 22 липня. Для абітурієнтів, які будуть вступати до нашого навчального закладу за спеціальностями, які передбачають складання творчого конкурсу, перед початком подачі заяв необхідно скласти творчі конкурси. Зараз на нашому офіційному сайті знаходиться онлайн-реєстрація для абітурієнтів, які будуть вступати на навчання за спеціальностями 0,17 – фізична культура і спорт, 0,24 – хореографія, 0,25 – музичне мистецтво, 0,23 – образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво. В зручний для вас спосіб ви можете зареєструватися для складання творчих конкурсів для подальшої подачі заяв на ці спеціальності. Університет готовий до вступної кампанії. Ми чекаємо на наших потенційних абітурієнтів для консультації і для вступу на навчання. Початок 10 липня. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на спортивних аренах. Після здобуття сумченкою Анастасією Курашвілі бронзової нагороди Чемпіонату Європи зі спортивної аеробіки у індивідуальних змаганнях юніорок у столиці Азербайджану відзначилася ще одна вихованка заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, доцента кафедри теорії та методики фізичної культури Навчально-наукового інституту фізичної культури педуніверситету імені Макаренка Оксани Дубинської. Мова про студентку факультету іноземної та слов'янської філології Анастасію Литвин, яка у складі української команди стала срібною призеркою у розділі «Аеростеп». Матчі четвертого туру Чемпіонату України з хокею на траві серед жіночих команд відбулися в Борисполі. Нагадаю, після трьох турів сумчанка, сформована з випускниць і студенток педагогічного університету, з 28 очками після 7 матчів була на позиції одноосібного і беззаперечного лідера. 24 очки мав Колос, який зіграв на матч більше, 18 очок після 8 зустрічей було у активі команди Інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка. Вона замикала трійку лідерів. Першого ігрового дня сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої розгромно переграла хокеїсток СумДУ 7-0, а наступного дня не помітила на полі землячок зі Здюшор Динамо 19-0. От, власне, і все, що вдалося лідеру національного чемпіонату у цьому турі. Бориспільський «Колос» значно скромніше 6-1 переграв Здюшор Динамо, після чого зі ще меншою перевагою у рахунку 3-1 взяв гору над своїми найближчими переслідувачами командою Інституту фізкультури педуніверситету. Остання реабілітувалася у студентському дербі, перегравши 5-1 студенток СумДУ, а ті завершили четвертий тур перемогою 4-2 над Здюшор Динамо. Тож після чотирьох турів національного чемпіонату у сумчанки 36 очок, здобутих у 9 матчах. Колос, який зіграв на матч більше, відстає від лідера на 4 очки. Замикає чільне тріо команда Інституту фізкультури педуніверситету з 24 очками, здобутими у 9 матчах. Аутсайдери турнірної таблиці Здюшор Динамо 16 очок і хокеїстки СумДУ 13. Матчі заключного п'ятого туру національного чемпіонату
мають відбутися наприкінці червня у тому ж Борисполі. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!